Мої вітання, шановні друзі, в кадрі Ярослав Злий, і сьогодні я маю величезну честь почати новий розділ риболовної школи «Флагман» під назвою «Спінінг». Хочеться розповісти багато чого, впевнений, що буде цікаво, особливо новачкам, тому влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі запашного чаю, ми починаємо. І пропоную одразу зосередити вашу увагу на трьох основних аспектах. Це історія, філософія, сучасність. Почнемо з історії. Спінінг, як такий, з'явився швидше за все в Англії. Є така найрозповсюдженіша теорія, і тоді ловили на бамбукові. Так, друзі, вам не почулось. Бамбук був і в цій острівній країні. І як це, власне, відбувалося? Спінінгова катушка, як така, з'явилася трохи пізніше. Автором її був Альфред Холланд Іллінгворт. І ловили наступним чином. Рибалка жилку клав кільцями у себе під ногами, здійснював закид, і в цей час жилка проходила крізь кільця. Нічого не нагадує, це ж впевнений, що нахлистовики добре розуміють спільні риси, скажімо так. Трохи згодом, ясна річ, з'явилася і сама катушка, але про катушки ми неодмінно поговоримо у наступних випусках. Давайте більше про спінінг. Отже, бамбук. Стало одразу зрозуміло, що у бамбука є цілий ряд певних недоліків, що це недосконалий матеріал. І коли прийшла війна, хтось зробив перший металевий спінінг з танкової антени, друзі. І це була така, ну, наступна сходинка чутливості, меншої кількості інерційних оцих от паразитних коливань і таке інше. І знову ж таки чогось не вистачало. І ще було зрозуміло, що треба ще один матеріал, наступна сходинка. І вона прийшла. Це було скловолокно, друзі. І скловолокно просто зробило величезну революцію в спінінгобудуванні, адже цей матеріал був легший, дзвінкіший, дозволяв далі кидати, витрачати менше зусиль. І нібито все було чудово, аж поки не з'явився карбон, друзі. І впевнений, що ви найчастіше зустрінете тезу про те, що автором першого карбонового спінінгу був Гаррі Луміс. Однак це не зовсім так. На виставці «Автма» свій перший карбоновий спінінг представила компанія «Фенвік». І так у нього була величезна кількість усіляких недоліків. Він був дуже ломучий. Спінінги ламалися на самій виставці. При великому бажанні можна було це зробити. Але вже було оце посіяно перше зерно, і стало одразу зрозуміло, що це матеріал майбутнього. І так воно, власне, і відбулось. І почалися бурхливі розвитки двох величезних шкіл – американської та японської, відповідно. З'явилися усілякі Bass Pro Shop, Джонні Морріс, вперед. Далі пішли, ясна річ, Гаррі Луміс, як же без нього, в Японії свої історії, там, з Шимано, Тікт, Ямага і все інше. І це вже пішла сучасність. Тому повертаємося до минулого, до того, що я вам розповідав, і перейдемо в розділ філософія, друзі. Отже, філософія спінінгів. Філософія спінінгістів, друзі, це така дуже унікальна історія. Чому? Тому що давайте почнемо з того, що ми зараз живемо в 21-му сторіччі і є заручниками нашого малорухливого способу життя. Спінінгісти, на відміну від фідерлістів, поплавочників чи будь-яких інших там видів риболовлі, де ми приваблюємо рибу до себе за рахунок прикормки, привади чи інших там всіляких історій. Спінінгіст завжди подорожує. Він вивчає водойму, вивчає все навкруги. Цвітіння трав, він бачить світанки, заходи сонця, спів пташок. Це єднання з природою. І ми ходимо, ми подорожуємо, що дуже важливо зараз. Тому що ходити – це здоров'я, друзі. А спінінгісти, як правило, постійно вимушені подорожувати річкою, озерами чи іншими водними об'єктами для того, щоб бути кращими, для того, щоб вивчати водойму, вивчати дно, приманки. Про приманки ми теж поговоримо. Бачите, знову мене кудись несе. Тому давайте так. Перший пункт – це ми мобільні. Мобільність, друзі. Це
те, що нас вигідно відрізняє від інших способів лову. Наступний пункт, не менш важливий, це, звісно ж, те, що спінінгіст, на відміну від фідериста, наприклад, він має дуже малу кількість риболовного спорядження на собі. У нас є або поясна сумка, або рюкзак і спінінг. Все. Почався дощ або ще щось, ми можемо, нам навіть збиратися не потрібно, ми вже зібрані. Ми просто переходимо в інше місце. І це, до речі, ще такий важливий момент, адже ми можемо за одну риболовну сесію відвідати декілька водойм навіть. Без проблем, адже часу на збори та нам не потрібно витрачати. Це переваги спінінга. Є, звісно ж, і недоліки. Це передусім пов'язано з тим, що якщо ми не знайшли рибу або перспективну ділянку, то нам потрібно витрачати більше часу на пошук цієї активної риби або ставати заручником обставин і вимушено ловити пасивну рибу. У людей, які використовують прикормку, з цим трішечки простіше, адже риба сама до них приходить. Це вигідно відрізняє їх спосіб лову від спінінгіста. Ще один, на мою думку, дуже важливий аспект, про який неодмінно слід сказати, це те, що сьогодення змушує нас постійно нервувати, депресувати. Оці погані психоемоційні стани на риболовлі, друзі, риболовля відновлює вас. Ви єднаєтеся з природою, і коли ви зосереджені на пошуку риби, на пошуку тої самої найкращої оптимальної приманки, тягарця, кольору цієї приманки, чи визначитися з видовим складом хижака, якого плануєте ловити. Все це змушує ваш мозок забути про ваші проблеми, негаразди в сім'ї, на роботі чи будь-де. І сфокусуватися саме на риболовлі. Це така собі... Це просто медицина, по суті. До чого я, власне? Тобто ви і відновлюєтеся психічно, і ще й використовуєте вашу м'язеву систему. Тобто це усіляко гарно сприяє вашому здоров'ю. Тому спінінгіст – здорова людина. Ну це ж круто. Для спінінгістів також напрочуд важливо дбайливе ставлення до риби та відчуття відповідальності за неї. Адже нам всім хочеться на це ж місце, на цю локацію, через декілька років, можливо, через декілька десятків років, привезти сина, доньку, внука і стати свідком того, як ця людина посміхається, адже вона отримує насолоду і поринає в цей світ єднання з природою. Це найвища насолода, на мою думку. І рано чи пізно кожен спінінгіст, кожен свідомий рибалка розуміє, що риба насправді не їжа і взагалі не головне. Тут важливо розуміти свою участь, ось цю свою ланку, яка займає людина і рибалка в світі. І що ми насправді просто недовготривалі організми і займаємо свою певну позицію в природі, не є домінантним видом, такі самі, як і риби, тому повинні поважати їх, піклуватися про них, пам'ятати про норми вилову, до речі, друзі. І такі всі речі з кожним роком ви будете змінюватися, ви будете покращуватися і слугуватимете прикладом для інших. І світ спінінгу, друзі, він настільки величезний, багатогранний і пов'язаний з такою неймовірною кількістю усіляких, на певний погляд, дріб'язкових моментів. Ми про всі ці моменти обов'язково поговоримо в наступних випусках. Впевнений, що кожен зможе обрати саме ту сферу, саме той мікроклімат, якщо завгодно, в якому йому буде найбільш комфортно. Мікроджиг, наноджиг, тролінг, ловля сома, щуки, судака, дропшоти, сплітшоти, все, що завгодно, все буде обов'язково. Я про все розповім в наступних відео, тому зараз прошу авансом поставити мені вподобайку.
Так, друзі, і користуючись моментом, також хотілося б зазначити вам про існування нашого телеграм-каналу «Флагман Лайф», в якому ви можете задавати свої питання, які вас цікавлять, отримувати на них дуже оперативні відповіді. Там завжди є анонси усіляких новинок, заходів і ще багато всього іншого. Тому заходьте, підписуйтесь, впевнений, що ви не пожалкуєте. Ну, а на цьому, мабуть, все. Це був такий коротенький вступний випуск. Впевнений, що вам сподобалось, можливо, комусь було навіть корисно. Будь ласка, пишіть свої коментарі, відповім на всі, обіцяю. Побачимось в наступних відео. З вами був, як завжди, Ярослав Злий. Це риболовна школа «Флагман». І до нових випусків. Нехай щастить!